Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. Наступні півгодини буду говорити із експертом Defense Express Іваном Киричевським, який вже доєднується до нашого ефіру. Будемо власне спілкуватися про те, що відбувається, зокрема, і в тилу ворожих військ, і на окупованих територіях. Як це взагалі впливає на розстановку сил на фронті? Якою ситуація є на різних напрямках протистояння, і власне про ось цей прогноз від британської розвідки, яка каже, що наступною великою битвою, ключовою битвою за Донбас, може стати бій за Слов'янськ. Отже, почати хотілось би із приємного, із знищеної бази окупантів і складів у Мелітополі. Пане Іване, чи чуєте мене? По-перше. Прекрасно чую. Так. Доброго дня. Я вас теж дякую, що змогли доєднатися до нашого ефіру. Отже, спочатку хочу, щоб ви для наших слухачів трошечки докладніше пояснили, ну, що відомо на даний момент і чому це важливо. Що ж там сталося з окупаційними військами у Мелітополі і кому ми маємо завдячувати ось, власне, знищення цих складів? Ну, судячи всього, жартувати про те, що там хтось невдало там із рашистів покурив уже пізно, тим більше там якби парадокс. Одразу 200 окупантів стали 200-ми після такого удару, да? Тобто покурили дуже сильно. Якщо говорити більш серйозніше, за таким так рядом натяків у відкритих джерелах, все ж таки можемо допускати, що удар по цьому аеродрому, тому що все-таки удар по рашистам в Мелітополі, він задавався саме по аеродрому, там, коли, ну, на якому до війни стояла наша транспортна авіація. Відповідно, там дуже багато такі, знаєте, площі для того, щоб створити якісь там перевалочні бази, накопичувати боєкомплект, там, можливо, накопичувати живу силу. Це така була дуже вдала у всіх смислах ціль. Ну і схоже, що саме Хаймар саме відстрілялися по цій от цілі в тилу окупантів, тим більше, що от, скажімо так, десь в тому напрямку, судячи з відео, яке там недавно відкладав генеральний штаб, ці ракетні комплекси якраз і приїжджали. Угу. Ну, Хаймарси вже не менше 2 тижнів, так? Ну, близько 2 тижнів вже в нас там на фронті використовуються. І ну, це те, що з офіційних джерел відомо. Але я так розумію, що вони вже засвідчили свою таку ефективність з ураження тих цілей, куди ми раніше дістатися не могли. Можете трошки докладніше про самі Хаймерси ще раз для наших слухачів розповісти, чому саме ці реактивні системи залпового вогню настільки корисні для нашої боротьби? Давайте для початку уточнимо в дефініціях. Все-таки Хаймерс це не можна назвати класичним там класичною реактивною системою залпового вогню, типу як там радянський ураган, чи вже там наші як там новітні буревії, чи навіть якісь там, допустимо, чеські системи вампір. Все-таки це трохи різного класу, тому що на Хаймарсах стоять керовані ракети. Ці ракети, вони наводяться за інерційною системою, вони наводяться за координатами. Для забезпечення їхньої стрільби використовується GPS-навігація. Грубо кажучи, це ракети цих комплексів, вони здатні дуже точно вцілити, знаєте, з максимальним відхиленням лише о 5 метрів наперед заданим координатам. Тому все ж таки ми можемо тут говорити про те, що це все-таки керована, ну, як там, скоріше тактичний ракетний комплекс з керованою ракетою. Ну, просто ким у чомусь тут, знаєте, як там може збивати там стороннього спостерігача той факт, що там на Хаймарсі можна вмістити одразу 6 таких от керованих ракет і відстріляти пакет. І, власне, скажімо так, оці обставини, що ці ракети, їм там можна, що це все-таки вони тактичні, вони там мають дальність стрільби до 84 кілометрів, вони стріляють по наперед заданим координатам, використовуючи GPS-навігацію. От саме, скажімо, от такий технологічний нюанс, в першу чергу, він визначає таку в усіх смислах шалену та вибухову ефективність цих
комплексі при застосуванні Збройними силами України. Ну, з іншої сторони, звісно, тут ще ж має все-таки свій смисл стратегію, в рамках якої Збройні сили України використовують хаймерси. Тому що, якщо повертаючись там до першої частини нашої розмови, наприклад, про яке там значення мав удар по Мелітополю, або там яке от значення мав удар там з тих самих хаймерсів або інших ракетних систем по складам боєприпасів на тимчасово окупованому Донбасі. Очевидно, наші війська виходять із того, що раз нас поки що не так багато пускових установок «Хаймерс» і не так багато ракет для цих установок, тому що їх там логістично складно доправити необхідний боєкомплект в Україну, то треба бити в першу чергу по найбільш болючим цілям, тобто по складам там, де лежить найбільше боєкомплекту, по складам, яких там знаходяться на перетині якихось там транспортних маршрутів, з яких там найбільш активніші росіяни возять снаряди для підвозу на свою там передову і, відповідно, там для артилерійських обстрілів наших там цивільних об'єктів або військових позицій. Ну і тому якраз так і виходить, що, скажімо, з того, що ми бачимо в відкритих джерелах, що поки що там чи один, чи два командних пункти ворога накрило тих от хаймерсами, да? Ну, зато, скажімо так, складів там з боєприпасами або хаймерсами, або різними там системами накрили мінімум 20, то, що відомо з відкритих джерел. Давайте ще ж такий важливий один момент уточнимо, що тут в тому, що прийшли хаймерси, ще й трапився такий чомусь психологічний момент, який, можна сказати, чомусь розкував руки нашим військовим. Тому що з того, що можемо судити, наші збройні сили почали відстрілювати не тільки хаймерси по тиловим об'єктам ворога, але й комплекси .У, ну старі радянські комплекси .У, які там, ну, як там, тому що вони вироблялися в 80-х, відповідно, не дуже нові, м'яко кажучи, але в них там дальність стрільби тут 120 кілометрів. Таких ракет небагато, очевидно, берегли до якогось часу, хаймерси прибули, і знаєте, як там, наші, очевидно, військові відчули так от, клац, все, ура, можна їх відстрілювати, і вибуховий результат від цього бачимо. Тут теж таке ще цікаве співпадіння вийшло, що якраз от, цей от хронологічний проміжок, коли ми вже там знаємо, що у нас є ці от хаймерси, і вони працюють по ворожим цілям, почала активніше працювати наша тактична авіація по рашистам. І причому на різних ділянках там фронту. Однієї доби була фіксація, що мінімум 10 бойових вилітів, ну, грубо кажучи, або навіть більше, було для підтримки оборонців Лисичанська, а в інші дні можемо побачити повідомлення, що наші штурмовики та бомбардувальники працюють по окупантам на півдні України. І так, забезпечуючи контрнаступальні там дії наших військ. Тому, знаєте, така от виходить, чомусь і сама по собі система ефективна, а її прибуття склало взагалі такий, знаєте, кумулятивний психологічний ефект. Угу. Якщо говорити про ситуацію на різних напрямках, на різних ділянках фронту, чи змінилася якось зараз за останні тижні розстановка сил, де залишаються найнапруженіші такі точки протистояння, а де ми впевнено просуваємося вперед? От ви сказали про південь, так, що контрнаступальні операції, але з іншого боку маємо фактично захоплено, ну, зараз тимчасово окуповану Луганщину. Ну, давайте, знаєте, розсортуємо тут за певними такими от пріоритетами. Тому що з самого початку, коли почалася тільки ця довготривала кампанія оборони Сєвєродонецька, одразу було там відомо ті всі такі там фактори, що росіян занадто велика перевага в кількості стволів артилерії, занадто велика перевага у наявних там одиницях бронетехніки там, або бронетехніці, кого вони там можуть зняти зі складів зберігання. Ну і сам фактор, що типу, як там називаємо так, представників соціальних низів Російської Федерації, які би вирішили би так поправити своє фінансове положення тим, що піти вбивати на фронт українців, ну, на жаль, їх ще вистачає. Тому що вже одразу виходило, що якраз от є там якісь індустріальні, називаємо так, території, простори Донбасу, яких можна, як там, примусити противника зав'язнути, щоб він там втрачав масово свою живу силу, бронетехніку. Типу раз, якщо їх там можна стримати і перемолоти, значить це треба робити. Відповідно, ця вся оборонна операція на теренах Лисичанська і Сєвєродонецька, вона була спрямована саме на те, щоб максимально стримати просування окупантів і максимально перемолоти їх. За деякими даними, що вже зараз є, взяття Сєвєродонецька і плюс Лисичанська коштувало росіянам плюс декілька тисяч убитих. Причому, що, знаєте, коли ми намагаємося підрахувати
втрати орків, нам виходить у чомусь є така, знаєте, методологічна проблема. Генеральний штаб заявляє тільки втрати саме кадрових частин армії РФ, але ж є й мобіки, так звані, тобто примусово мобілізовані. Є, і, знаєте, то, що там в цих так званих перших і других армійських корпусах, ну ці дійні сепаратісти, які там ще 14-го року там служать, такі ж теж ми не врахуємо, ну, офіційна статистика їх не називає. Врешті-решті, ляки там ЧВК Вагнер, ЧВК Ліга, ну, тобто ті всі найманці, вони теж нікуди не зникли, вони теж там воюють, вони теж там знають якісь втрат. Кадирівці, взагалі, це ж формально Росгвардія. Але як така відповідь, ну тобто, як там те, що у нас там, ну або Національна гвардія, або поліція, ну це в них там от Росгвардія, відповідно, це от оці всі тіктокери, тікток-воїни, да, от вони ж теж типу внутрішніх військ, і входить їх якби офіційну статистику не включають, але ну, от кадирівців теж от десятками, сотнями, тисячами мобілізують. Тому як там в чому наші військові відразу припускали, що міста наші, Лисичан, Сєвєродонецьк, утримати до кінця не вдасться, але ціль завдати максимально можливих втрат ворогу, вона була досягнута. Що ж стосується якраз от півдня України, чому якраз так виходить, що якби з однієї сторони, тут всі, кому не лінію, грубо кажучи, говорять про те, що є просування, да, от тут ми на сході втрачаємо, то якраз цього і вийшло. Що поки наші війська перемалували окупантів на сході, самі ж росіяни були вимушені знімати свої більш-менш боєздатні частини, перекидаючи їх туди на схід. А назад, навпаки, перекидаючи, знаєте, такі менш боєздатні частини. Наприклад, ну, знаєте, от ті так звані мобіки, ну, тобто новосформовані частини ну, тих от, так званих ЛНР і ДНР, взагалі на старих радянських танках Т-62. Або на тому ж самому південному напрямку раптом засвітилося ще більш екзотичне формування, добровольчий висотинський батальйон, ну, російський, на цих от старих теж танках. Тому виходить, що в чомусь росіяни прорідили свою лінію оборони, тому що послали свої війська от з Херсонщини, з Миколаївщини, ну тобто тимчасово окупованих районів, воювати там, за Сєвєродонецьк і Лисичанськ. І тому так і вийшла ситуація, про яку сьогодні, наприклад, в одному з своїх інтерв'ю окреслив голова Миколаївської ОДА Кім, що є, виходить, райони, в яких наші війська можуть просуватися, і росіяни навіть про це вчасно не можуть дізнатися, тому що у них дуже великі дірки на фронті на тому напрямку. Ось чому так от і вийшло важливо, що там, наче здається, ми здаємо щось там, втрачаємо, а тут взагалі є перспектива, що ми за якийсь час відіб'ємо назад Херсон і завдамо росіянам дуже такої катастрофічної в моральному плані для них поразки. Угу. А до речі, в ось цьому просуванні на півдні України, яка роль того, що на острові Зміїному тепер майорить український прапор і те, що росіяни не можуть його захопити повторно, ось наче свіже повідомлення від Сил оборони Півдня, керівниця прес-центру Наталія Гуменюк заявила, що Росія намагалася атакувати острів Зміїний, але зрозуміли, що проти них застосують зброю і вирішили триматись подалі. Далі відступити назад. Ну тут все ж таки два різновекторних процеси виходить, що в випадку з Зміїним, з випадку нашими контрнаступальними діями, точніше саме контрнаступальними діями, про якийсь повноцінний контрнаступ, коли там зразу так от гей, маса танків, бронетранспортерів, живої сили пішли успішно відбувати Херсон, про таке ще говорити трошки рано. Так от, відбиття у росіян назад Зміїного, воно остаточно поховало план рашистів провести якийсь там морський десант, або там для спроби захопити Одещину, остаточно поховало, або там спробу провести якийсь там локальний десант у гирлі там Дунаю, або там на півдні Одещини для підтримки цього так званого Придністров'я, тому що там десь була фіксація, пардон, що буквально пропили ресурси оці от окупанти в Придністров'ї, щоб полагодити аеродром, тому відпав варіант повітряного десанту. Ну, просто, пардон, якщо там техніка була обміняна на алкоголь, то вже нічого не зробиш, її не доставиш. А морським шляхом туди вже теж росіяни прийти не зможуть. Ну і там те, що стосується розблокування морських портів, все-таки взяття Зміїного назад – це дуже важливий крок. Як-то, який не варто недооцінювати, тому що, ну, знаєте, все-таки, давайте ще ж зафіксуємо такий важливий історичний момент. Відбиття Зміїного – це все-таки перша, знаєте, така от системна перемога України у війні на морі. Ми ж до війни були взагалі державою, яка там вважала, що ми взагалі на морі нічого не можемо.
там от катери у нас там не такі, от гюрза не така, айленд не такий, і взагалі там росіян просто шалена перевага у Чорноморському флоті, да, от вони там все можуть там влаштувати Сирійський експрес і що завгодно, а виявляється, вони нічого не можуть. Зате ми можемо воювати на морі. Це найважливіше. Тобто, як там, знаєте, коли прийде пора писати підручник з історії України, відбиття Зміїного буде найбільш важливішим, аніж потоплення крейсера Москва. А якщо говорити про ситуацію на інших ділянках фронту, ну бачимо, що продовжують обстрілювати Харківщину, по самому Харкову знову були ракетні удари, і от сьогодні потрапило в будівлю адміністративну в одному з районів, потрапили в університет імені Сковороди. Ось такі обстріли Харкова по цивільних об'єктах, вони свідчать про що? Про те, що вони інакше ніяк дістати не можуть до самого Харкова і просто на залякування йдуть? Чи це йдеться про невисоку точність самої зброї, з якої стріляють? Ну, давайте почнемо з того, що для того, щоб рознести там вдруски якісь там адміністративні будівлі, або там навіть будівлю педагогічного університету, або там для інших цілей, росіяни беруть, просто використовують іскандери. Ну, саме вони використовують балістичні ці ракети комплексу «Іскандер» для обстрілів зараз Харківщини. Це просто важливий принциповий момент, тому що коли там от був період, що там декілька тижнів обстрілів не було, а потім знову були обстріли, росіяни змогли дістати Харків взагалі далекобійними системами «Піон», які там мають дальність стрільби звичайними снарядами 30 кілометрів, активно-реактивними так званими 47. Виходить, що на цьому етапі росіяни розуміють, що вони навіть не зможуть наблизитись на відстань до півсотні кілометрів до Харкова, мовно кажучи, тому їм лишається дострілювати залишки своїх балістичних ракет «Іскандер» з метою психологічного терору. Просто, ну, можливо, як там росіяни самі виходять з такої хибної концепції, і люди, які намагаються, деякі люди, які намагаються коментувати ракетні обстріли росіян, ті ж схибної концепції, що вважаючи, що якщо там росіяни висадять на нас там якусь от X там кількість ракет, то ми тут захочемо всі дружно капітулювати, підняти руки догори. Ну це концепція хибна. 4 місяці повномасштабної війни, мені здається, вже довели зворотнє. Да, от виходить, знаєте, якби цей весь процес не супроводжувався б людськими там, ну, жертвами, там втратами, постраждалі, поранені, можна було просто би затролити росіян в прямому ефірі і казати, ну, типу, якщо в них там, знаєте, як там, якщо в них не вистачає вже креативу, крім того, щоб просто гатити іскандерами, ракетами «Іскандер» по околицям Харкова, ну, нехай продовжують в тому ж дусі. Значить, в них це, значить, прогноз гурмову про те, що росіян остаточно вичерпуються запаси високоточних ракет, ну, знаєте, він втілиться навіть раніше, аніж за ті 2-3 місяці, про які наші розвідники говорили. А до речі, от про кількість озброєння, чи можна якось оцінити, скільки його саме високоточного, саме такого, що може бити дуже здалеку, в росіян залишається? Тобто, чи досі висока загроза обстрілів, наприклад, Західної України, та навіть і Києва. В Києві, наприклад, кілька днів поспіль не було повітряної тривоги, але вчора вже все повернулося до так званого, ну як це, нормального режиму, коли повітряна тривога в місті в будь-якому разі є. Ось ця така перерва і якась така ніби передишка, хоча навряд чи це можна так назвати, вона про що свідчить? Про те, що вони економлять ці свої високоточні ракети, чи все ж таки ні? Знаєте, тут навіть одразу два фактори вступають в дію. Я би почав би з того, що наші протиповітряні сили удосконалюють методику своїх дій. Тому що, як там, з однієї сторони, вчора справді, знаєте, там росіяни виходять, розпечатали паузу, і от вперше там за декілька днів зіграли сирени. А з іншої сторони, вчора був доволі такий, ну, знаєте, наша протиповітряна оборона збирала дуже щедрі жнива. Тому що, наприклад, навіть оця вечірня тривога, коли вилетіло 4 ракети калібр з Чорного моря, і там в Києві була тривога, але 3 з них збили ж по дорозі на Хмельниччину. Летіли ж ракети і було ж повідомлення, що під час нічного запуску ракет калібр, як мінімум 2 збили над Миколаївщиною, тобто вже цікаво. Здається, минулого ранку теж було якісь там повідомлення, що росіяни намагалися
пускати ті самі калібри, і там навіть наші протиповітряні сили їх збили. І навіть якщо вже дійшло до того, що росіяни спробували завдати удар по портовій інфраструктурі Миколаєві, Очакова, трьома тактичними ракетами Х-59, які підвішуються взагалі з тактичних літаків типу там Су-34, навіть три таких ракети збили. Тобто в чомусь, схоже, наші союзники передали нашим повітряним силам якийсь сюрприз, який радикально покращує там взаємодію різних наших елементів протиповітряної оборони, і тут починає рости ефективність збивання. Тобто ефективність дій нашої ППО по збиванню ворожих крилатих ракет. А почав із цього фактора не випадково, тому що в чомусь, от чим як там ефективність нашої протиповітряної оборони, воно прямо впливає на те, наскільки росіяни будуть там або вимушені економити ракети, щоб їх зберегти, в принципі, або в принципі відмовлятися від ракетних ударів, тому що як наші, ну я зараз просто не скажу ніякої там великої таємниці, якщо вже наші зенітники це озвучили, росіяни намагаються постійно шукати саме шпарини у нашій якісь там щільності системи протиповітряної оборони. Вони шукають, де можуть бути якісь дірки. Ну тобто, знаєте, грубо кажучи, полоса там 2-5 кілометрів, де може там не перекрити бути нашими зенітними комплексами. Шукають, щоб це краще ідеально підходило, щоб там над руслами річок воно летіло, над гірлами, щоб там ракету було складніше побачити. І виходить, що наше ППО просто так от активніше маневрує з однієї сторони, і росіянам не виходить такого собі вікна, куди б можна було вистрілити. З іншої сторони, переходити на якісь там старі радянські ракети типу Х-22, росіян теж от примусило не від хорошого життя, тому що все-таки ракети там більш новіші, типу Х-101, Х-55, якими окупанти до цього намагалися бити по Києву, вони все ж таки закінчуються. Тож, з вашого дозволу, зроблю ще таку важливу помітку, чому ці всі розмови про те, що з однієї сторони, мов, там фрази про те, що росіян там закінчуються крилаті ракети, вони можуть викликати в частини глядачів там чи слухачів скепсіса. З іншої сторони, чому всі так дружно мучаються в спробах оцінити запаси ракет і нічого не виходить? Ну тому що, знаєте, всі ж якісь там довоєнні викладки, вони опиралися на те, що от Росія більш-менш правдиві якісь там оцінки по своїм ракетам заявляє. Ну, наприклад, вважалося, що на Чорноморському флоті є всього 120 ракет калібру, або навіть менше. Ну, судячи до цього, їх виявилося або більше, або Росія забрала ці всі калібри взагалі з усіх флотів, які могла, там північний, там балтійський, тихоокеанський. Знову ж таки, працюють ракети Х-22, ці смертоносні ракети, якими росіяни ударили по Кременчугу і по Сергіївцю в Білгородському, ну, Білгород-Дністровський район. Формально цих ракет на озброєнні Російської Федерації зараз взагалі нема. Вони були зняті в 2012 році. Британська розвідка говорила про можливе застосування протикорабельних ракет типу Х-32, але формально росіяни навіть серійне виробництво таких ракет ще не почали. Там буквально перший такий дебют, поява російських бомбардувальників типу Ту-22М3 з цими ракетами під фюзеляжем була взагалі в Тартусі сирійському в лютому 2022 року, знаєте, така собі демонстрація сили проторгнення в Україну. Виходить, що Росія, знаєте, як там, Росія просто почала відстрілювати ракети, яких формально ніх нет, ну, тобто, знаєте, навіть як там воєнторги не купиш, ну, висловлюючись такими категоріями. Тому, виходить, що з однієї сторони, справді, коли немає від чого опиратися якихось там опорних даних, то складно сказати, коли ці радянські ракети закінчаться. З іншої сторони, сама тактика, ну, в чомусь економії навіть таких старих ракет, ну, вона в чомусь дозволяє стверджувати, що росіян ці всі ракети закінчаться. Ну а яку точку обирати? Чи у росіян ракет багато, чи вже чи ракети закінчаться? Думаю, кожен з наших слухачів зможе обрати самостійно. Угу. Пане Іване, дві хвилинки ще маємо. Наостанок хочу запитати у вас про те, чи лишається загроза якогось ймовірного наступу з боку Білорусі, і взагалі, що з того напрямку може нам зашкодити? Ну, як поки зараз наші військові так вживають офіційне формулювання, ознак створення наступальних угрупувань не виявлено, тобто навіть якісь там підтягування складів, командних пунктів і тому подібне. З іншої сторони, виходячи, навіть трохи несла сум'ятицю Ганна Малюр свою заяву, що ой, ми готуємося до всього, ну,
Справді, виходить так, що якби те, що росіяни, тобто білоруські військові постійно маневрують біля нашого кордону, це примушує нас тримати певне групування військ саме в цьому регіоні на випадок відпиття, можливо, білоруської атаки. Але поки що максимум, що нам може загрожувати, як мінімум, ну, скажімо так, на протязі липня місяця, ну, поки так планування обмежується, це все-таки диверсанти, яких можуть готувати з білоруських військових. Хоча, з іншої сторони, навіть таке припущення розвідки, ну, поки що не підтвердилось. Грубо кажучи, все-таки, поки що киянам або там гостям столиці не варто чекати, що білоруські танки попруть через Чернігів на Київ, але ну, тоді доведеться з розумінням поставитися, чому на блокпостах почали активніше перевіряти. Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що експерт Defense Express Іван Киричевський був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на наших фронтах. Я ж на цьому сьогоднішньому ефірі ставлю крапку. Почуємося з вами завтра. Далі ефір продовжать мої колеги. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.